Ясновидці вирушають до парку. Можливо, мати Сергія і сама не знає, ким насправді був її син. Невже тираном, який убив вагітну дружину на очах у власної дитини? Ольга, здравствуйте. Меня зовут Гала. Мы приехали разобраться. Вашего сына чувствуем, но до конца не можем понять. И поэтому попросили встретиться. Ну что, мужик? Він мене не вбив. Як він міг би вбити її, повісити і піти, якщо була дитина? Отже, мати Сергія одразу зрозуміла, чому з нею вирішили зустрітися ясновидці. Адже більшість людей у селищі саме її сина вважають винним у смерті Юлії. Рідні жінки переконані, саме він її повісив. Ну це тільки він її повісив. Даже мало не. Ту Ангеліну, щоб було зразу розпитати, як то, як по-нормальному, та Ангеліна би все розказала. Ми спробували поговорити з Ангелінкою. Прийшли додому, де мешкає Сергій разом із дитиною. Але чоловік просто зачинив двері, не промовивши ані слова. То, можливо, підозри людей не безпідставні. І син цієї жінки власноруч повісив свою вагітну дружину, коли у будинку була його 4-річна донечка. Але чому? А де зараз ваш син? Дома. А він знає, що ви зустрілися з нами? Ні. А чому ви не сказали йому про це? Я не сказала, тому що він не хотів. Не знаю, він не хоче. І я хочу сказати, бо була, коли міліція, треба було, коли приїхала скора, вони ще йому сказали, що ти йому лізеш до неї, що ти їй робиш іскусне дихання. Я була на роботі, я прийшла через роботу, коли мені вже все сказали, привезти мені дитину. У мене син цього не зробив, він цього ніколи не зробить. Як це він міг би вбити? На очах своєї дитини вбити, повісити і уйти. Він це не зробить ніколи в житті. Я знаю одне, що він її не вбив. Що ж сталося насправді? Адже будь-яка мати захищатиме свого сина. Чи винен чоловік у смерті своєї вагітної дружини? Я не бачу рук, які це роблять, його рук. Чоловік цього не робив. Адже я зараз бачу, як він не може потрапити до будинку. Коли він повернувся около 10 вечора домой, дверь была закрыта изнутри на засов. Ключи мужчина забыл дома, стучал в окна и двери, никакой реакции не последовало. После чего муж услышал плач ребенка и, испугавшись, что жене на 7-м месяце беременности стало плохо, выбил двери и таким образом попал в дом. Виходить, чоловік Юлії тут ні до чого. Але хто ж тоді причетний до смерті вагітної жінки? Знову було відчуття, що до смерті Юлії причетні кілька людей. І її чоловік у тому ж числі. Що має на увазі екстрасенс? Хто ці люди? І чи справді до смерті Юлії причетний її чоловік? У той день, 8 березня, Юля почувалася недобре. Вона дзвонила мамі, сестрі, бо хотіла сказати щось важливе, поділитися, але її ніхто не почув. Сестра не надала цьому значення. Турбувати матір вона не хотіла, тому і сказала їй, що все добре. Але що ж такого відбувалося із Юлією? Що так бентежило вагітну жінку? Можливо, вона хотіла про щось попередити сестру та матір? Але про що саме? І як це пов'язано з її смертю? Скажіть, а 8 березня син з вами розмовляв? Казав, куди пішов? Він мене поздравив з 8 березнем, і я кажу, синок, іди додому. Я завтра прийду до вас, поздравлю Юлю з Ангелінкою з 8 березня. І все. Ну, по суті, чоловік, у якого є родина, дружина, повинен бути з коханою на 8 березня. А він пішов кудись. Це дивно, що вагітна жінка на свято, коли всіх дружин вітають, лишилася вдома сама. Більш того, чоловік навіть якихось елементарних слів поздоровлення їй не сказав. Я вже мовчив про квіти. Мені здається, що ви зараз, що ви догадувалися, що з сином щось не так. Сином не так, тому що він наче ходить дуже поворожкам, він наче ходить на кладбище, він тут з Наташею, виймати гвозді із цього, із хрестів. Неймовірно. Ясновидці сьогодні вже говорили, що бачать сестер-близнючок на кладовищі. Проте Наталія поводилася так, начебто нічого не розуміє. Але якщо Ольга каже правду, то навіщо жінки ходили на цвинтар? Ви ж не знаєте, чого ми туди ходили. Щоб Сережа не пив і щоб Андрій не пив. Як виявилося, чоловік Наталії Андрій почав пиячити. Вона поскаржилася сестрі, а та в свою чергу розповіла, що її Сергій теж іноді випиває. Аби зарадити горю, близнючки вирішили шукати допомоги у місцевої знахарки. Вона сказала, що вона бачить іголки і гвоздь. І сказала, що Сережі, чоловіку Юліному, щось пороблено. Вона до складбища. З лавочки, ну де-небудь, ну з кладбища треба взяти гвоздика і забити його в порозі.
щоб типу, чи, ну, злі ці не заходили, ну, люди. І ми поїхали з нею в Гришківці на це кладбище, ну, витягнули цей гвоздик. Кожна з сестер взяла по два цвяхи, принесла додому та вбила в поріг. Таким чином, обидві сподівалися, що чоловіки перестануть пиячити. Все частіше і частіше мені доводиться мати справу з ситуаціями, коли люди, не розбираючись у магії, все ж таки звертаються до неї. Адже те, що порадили сестрам, зовсім не спасіння від пияцтва їхніх чоловіків. Ритуал абсолютно абсурдний і нічого хорошого не приніс. Це ужасно. Все одно, що принести смерть в дом. Тоді я зрозумів своє видіння, яке бачив, коли працював з фото Юлії. Сутність у вигляді страшного вовка, який біжить за дівчатами, а одну з них затягує під землю. Це були Наталія та Юля. Забравши цвяхи з кладовища, вони розлютили господаря цвинтаря. Саме його я бачив у вигляді вовка. Кожне кладбище охороняє хазяїн. Конечно, он начинает преследовать тех людей, которые забрали что-то из кладбища. Господарь цвинтаря затягнув Юлю на той світ. Але що найжахливіше, він зараз полює на Наталію. Жах! Невже Наталія, так само, як і її сестра-близнючка, може померти? Але що ж насправді сталося з Юлею? Що це за люди, яких бачив Хаяла Лекперу? І як вони причетні до смерті жінки? Та до чого тут її чоловік? Перед тим, як зранку чоловік вийшов з будинку, між ним та Юлею відбулася якась сварка. Більш того, я навіть бачив, як він її наче штовхає. Знаєте, ось так. Наче відчепись від мене. Здається, рідні Юлії нічого про це не знають. Або просто не хочуть говорити. Ні, ну при мені такого ніколи не було. Я не участвувала в їхніх цих сварках. Нам вдалося знайти знайому Юлії. Ця жінка не схотіла показувати свого обличчя, але розповіла. Подруга дзвонила їй останній день свого життя і жалілася, що чоловік пішов кудись з дому та його довго немає. Коротше, приготовила ужин, свічі, все, коротше, вони з малою сидять. Сидять з малою, і вона ж, типу, дзвонить до нього. Каже, типу, Сереж, ти де? Ти ще спритую, коротше, там починає грубити. Важко собі навіть уявити, що відбувалося в душі вагітної жінки. Свято, чоловік не привітав, кудись подівся, а вона сама вдома з 4-річною дитиною. Він переписався з одною дівчиною в кухні, да. І вона якось, він чи не закрив страницю, і що, і вона зайшла в контакт, і вона, коротше, побачила, він до нього, типу, каже, Сереж, що таке, та тобі, б***ть, коротше, та пішла, та там, ну, взагалі. Було таке відчуття, що чоловік Юлії вже не вперше підіймав на неї руку. Але вона мовчала та ні з ким майже не ділилася своїм болем. Вона тут з синяком, я ж постійно де мовчала. Ну, мамі Галі, мені кажуть, вона все не розказує. Щось там монтаж собі тримала, так би сказати, все в собі вона тримала. Жах! То виходить, щастя, яке, здавалося, панувало в родині Сергія та Юлії, примарне? І насправді все було не так. Юля зі мною теж созванилася, вона пожалілася, що ваш Сережа написав смс-ку, не на смс-ку, а позвонив при ній до дівки і поздравив її з 8 березня. А Юлю з Ангеліни не поздравив. Оля, подумайте, 8 марта, вона в застиранной кофточці, вона одна з ребенком, вона глотає сльози, вона беременна. Ви розумієте це состояние? Я розумію, це состояние, і вона дзвонила і мамі, і Наташі. Мама гуляла на 8 марта, празднували. Вони це все прекрасно бачили, її сльози. Вона що сказала? Юля, ти пересваришся, ти перекипиш, буде все нормально. Нічого вона такого не говорила. Тоді я зрозумів, що фізично ніхто Юлію не вбивав. Але ми з Галою не помилялися. Жінку вбили. Вбили байдужість, нерозуміння і обставини, в які вона потрапила. На жаль, вона сама наклала на себе руки. Тому вона і посадила донечку у сусідню кімнату, щоб та нічого не бачила. Потім вона зачинилася в хаті, щоб їй ніхто не завадив. Скорее всего, женщина, находясь на 7-м месяце беременности, действительно не выдержала обиды из-за поведения мужа. Это вполне могло стать причиной принятия решения самостоятельно уйти из жизни. Але ж як Юлія змогла при зрості 1.65 дотягнутися до газової труби на висоті 2 метрів від підлоги, на якій її знайшли повішеною? Дотягнутися вона могла, опіревшись на бильце дивана і став на носочки.
Кроме того, женщины, находясь на поздних сроках беременности, имеют крайне неустойчивую психику и склонны принимать нелогичные решения и совершать необдуманные поступки. То, можливо, саме через цю образу на чоловіка Юлія повісилася на його весільній кроватці. Можна сімейки? Давайте всі йдемо на лавочку. Пошли на лавочку. Дайте я не сну чуть-чуть і все. Лежит. Скорую визовіть быстренько. Вызываем скорую сейчас. Дайте таблетку від серця. Що ж дали тільки що? Господи Боже, дай мені сили. Успокойся, Галь, успокойся. Вже за кілька хвилин прибули медики. Що то давали? Так, як то мене, я попливла і ноги, я не почула ніг. На що ти давали? Йдіть в машину. Майже півгодини лікарі оглядали Галину. Що з нею, поки невідомо. Чи зможе жінка пережити правду, яку почула від екстрасенсів? Але ж зараз смерть загрожує сестрі загиблій, Наталії. Через той ритуал на кладовищі вона також може швидко піти на той світ. Я хворого сказав. Я запропонував госпіталізацію, відмовляюсь. Госпіталізація, щоб хоча б сутки вона була під наглядом. Я в лікарню не хочу, я хотіла почути. Ну, якщо не хоче, якщо хоче додому, то треба, щоб хтось з нею був. На щастя, неподалік від цього парку, де зараз перебувають ясновидці, продавцем у місцевому магазині працює сестра Галини Ірина. Вона почула, що приїхали екстрасенси, кинула всі справи і прийшла підтримати сестру. Вона може опять перенервувати, опять може бути повтор. Галину відвозять додому. Її стан вкрай важкий. Сестра пообіцяла нашій знімальній групі повідомляти про стан жінки телефоном. Юля не просто так боляче сприймала обставини, які склалися навколо неї. Їй наче навіювали ідею того, що виходу немає. Це через той ваш ритуал. Господар кладовища та дивна сутність у вигляді вовка, яку я бачив ще на початку розслідування, полювала на Юлю. А тепер на вас, Наташу. Вас потрібно рятувати. Більш того, душа Юлі в дзеркалі, перед яким вона померла. Її також потрібно визволити. Давайте поїдемо до будинку та проведемо ритуал, щоб врятувати вашу родину. Поїдете з нами? Поїду, звісно. Я хочу сказати спасибо вам велике. Ми давно вас чекали. Отлично для себе хотіла знати. Спасибо вам, що ви приїхали. Нам, як говориться, відкрили глаза. У нас вже чорні мислі не лізли. Ну що, Михайло? Я думаю, ми роботу свою зробили. До свидания. До свидания. Мы уже уезжали, и Галины с нами не было. Мы решили заехать к ней. Заехать и все-таки поддержать женщину. Вам уже краще? Лучше, конечно, лучше. Галину, якою б жорстокою не була правда, але чоловік Юлії тут ні до чого. Вона це зробила сама, але не просто так. Через те, що сам на сам залишилася зі своїм болем та образою. Вона дуже крепко настрадалася. Я знаю, що ми її дуже крепко жаліли, звісно. Ми робили для неї все. Папа і я.
все. Ну, иногда не хватает тепла. Мы делаем для детей то и то. А иногда нужно просто на груди, чтобы поплакала, чтобы открылась. Она боялась. Боялась. Я трохи жестоковата була. Я трохи... Бачите, що я її так любила, що не можна розказати. Ну, я цього не говорила. Нам вже час, Галу.